Масові навчання для педагогів, залучення психологів, робота з дирекцією шкіл, батьками та старшокласниками. Робота щодо протидії булінгу в Одесі вийшла на якісно новий рівень. Про це повідомила директор департаменту освіти Олена Буйневич. Минулого року після резонансних випадків дитячого цькування місто розробило програму класних годин та батьківських зборів, видало збірник педагогічних рекомендацій для закладів освіти, а також провело опитування серед підлітків. За словами Олени Буйневич, наразі кількість скарг щодо булінгу значно менша, ніж була на початку навчального року, але вони продовжують регулярно надходити. Каждый такой случай мы обязаны, учебное учреждение обязано, создается специальная комиссия с вовлечением туда психологов и представителей правоохранительных органов, которые детально изучают ситуацию, изучают ее причины, проводится коррекционная работа как с жертвами пострадавшими, так и с агрессорами, которые тоже являются, по сути, пострадавшими от своего поведения. И, в общем-то, должна сказать, что по сравнению с прошлым годом эта работа на качественно новом уровне. Щодо так званого булінгу по-дорослому – цькування батьків через відмову сплачувати шкільні побори. Олена Буйневич наголосила, що будь-які благодійні внески до школи добровільні. У разі вимагання або підозри у неправомірному використанні коштів просить звертатися до департаменту освіти. Зазначимо, що наразі в Одесі працює 278 закладів освіти. В них навчається або виховується понад 130 тисяч дітей.